happened last night here in Kiev, just 15 minutes away from the center. It's crazy. This is totally insane. Нами зроби ради імення свого, що добре твоє милосердя і нас порятуй. Премудрість чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, щоб зі сління Бога слово породила сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, молитвами святих воїнів українського народу, нехай помилує і спасе нас. Він благий і чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дякую, друзі, всім, хто з нами молився.